Покажіть мені ваше авторське право. На той момент в мене була в списку Росія. І Росія, і Білорусь. У мене таке все добренько, лайтовенько, гарно, проукраїнське і смерть ворогам. Я тако дивилася і думаю, що ж ви робите зі мною? Друзі, всім привіт. Сьогодні доволі незвичний формат на моєму каналі. Перед тим, як у Олександра візьме інтерв'ю сніданок на 1+1, я вирішив зробити це першим. І сьогодні представляю вам в моїй студії Сандра Рут. Вона ілюстраторка відомих ілюстрацій, стікерів на тему війни. Можливо, ви зараз можете одразу взяти, ввести в Гуглі Степан Пантера або, наприклад, Байрактаріс. І серед перших картин в Гуглі будуть її ілюстрації. Це 100%. Саш, привіт. Привіт. Вітаю. Трошки перед історією. Ми з Сашою познайомилися в компанії КТС, та ми з нею і зараз тут працюємо. Вона ілюстраторка, я, як ви зрозуміли, вже контент-мейкер на YouTube, що логічно. Хотів почати з такого питання. Як ти взагалі тримаєшся, як твоє самопочуття, чи не втрачаєш якусь душевну рівновагу, і чи немає такого, що якась нахлинула творча криза на тебе, що не хочеться нічого робити? Та ні, дякую, все добренько. Я стараюсь триматися, бути в тренді, слідкувати за тим, що відбувається. Я думаю, що зараз на периферії нам усім важко, через те, що часи дуже важкі, в нашій країні війна. Але загалом я стараюсь триматися бодрячком, щоб все було добренько. Намагаюся малювати, і це мені допомагає не падати в депресіньку. До речі, якщо ми все-таки не вбили в Гуглі, можете одразу, у нас от на столі є майже весь стікер-пак, який Саша робила, майже все. Тут представлено, у нас є ще листівки, ви можете їх замовити у Саші на сторінці, та ви можете замовити у Саші на сторінці за благодійний внесок на ЗСУ. Друге питання також таке, скоріше, філософське, не конкретне. Чи взагалі, як можлива творчість під час війни і чим вона допомагає автору і людям навколо оточуючим? Чесно тобі скажу, для мене ілюстрація на початку війни стала способом впоратися з тривогою. Річ в тому, що в мене перша реакція була, ну як і у всіх, напевно, не зрозуміло, що відбувається. От, і я так впала в апатію, в якийсь такий страх. А потім зрозуміла, що треба цю енергію кудись спрямовувати. От, і спробувала намалювати стікер-пак, бо я раніше стікер-паками займалася, типу, я малювала тематичні стікер-паки на замовлення. От, і думаю, чого б ні? Ну, типу, візьму актуальні, типу, історії, ситуації, меми, і, типу, спробую щось своє зробити. От, і якось воно так почалося, людям сподобалося, як виявилося, фідбек для мене був величезним сюрпризом від людей через те, що я не уявляла, наскільки ці штуки потрібні для комунікації, типу, вони спрощують, якось, не знаю, можливо, допомагають людям висловити те, що вони хочуть висловити на емоційному рівні. От. І, типу, і воно якось пішло, і мені від цього фідбеку мені стало дуже приємно, і це стимулювало, надихало мене робити далі ілюстрації. І якось, не знаю, я кайфую від того, що я роблю. Це класно. Ну, я бачив в тебе коментарі в Інстаграмі, там багато людей тобі дякувало, а було таке, що, може, в приватні повідомлення писали якийсь негатив, чи щось там, може, звинувачували тебе, щось ти вкрала, чи там ще якісь такі були. Якщо чесно, я ніколи не могла би подумати, але мені дуже пощастило з аудиторією, прям ну дуже. Мене оточують настільки прекрасні люди, я не уявляла, що так може бути. Я собі налаштовувала себе, що зараз от я почну, і обов'язково буде якийсь відсоток незадоволених людей, які будуть писати мені щось погане. От, я думала, як я буду з цим справлятися. Але насправді моя аудиторія максимально лояльна, вони підтримують мене, пишуть мені приємні речі, якось слідкують за тим, що я роблю. Захищають мене, якщо десь там виникають якісь такі конфліктні ситуації, наприклад, там хтось там стибрив ілюстрацію і робить вигляд, що нічого не сталося. От. Я перший час там якось репостила про це і мене підтримували. От. Це дуже приємно. Я не думала, що в мене буде така підтримка. Вони круті, прекрасні, я безмежно рада, що вони в мене є. До речі, так, про крадіжки ми з тобою перед відео розмовляли про це перед записом. Як, можливо, в тебе є якісь поради молодим авторам, або взагалі всім авторам, дизайнерам і навіть музикам, ну будь-кому, як уникати цього плагіату,
І чи в тебе були якісь випадки, коли от просто в наглу, ну, брали картинку, скачували із інтернету, ліпили там на чашку футболку і давай продавати, типу, на цьому заробляти. Чи знаєш ти, як з цим боротися? Можливо, є якісь інструменти в Україні? Я знаю, що інтелектуальне право в Україні – це така дуже розмита річ, я сам з цим стикався, але, може, ти знайшла для себе якийсь метод, як з цим боротися? В мене було досить багато ситуацій, пов'язаних з тим, що люди думають, що те, що лежить в інтернеті, воно нічиє, його можна використовувати і не посилатися на автора, не шукати автора. Є такі прям досить велика категорія людей і підприємців, які, типу, от собі, я буду робити, наприклад, футболочки або якийсь інший мерч. Типу, я собі пошукаю картиночки в інтернеті і, не спитавши автора, буду їх використовувати, продавати, ну, типу, комерційно. От, насправді, перший час я дуже харилася, я дуже якось старалася з ними комунікувати, щось типу, якось знаходити, ну, компроміс, типу, розібратися в ситуації. Велика частина людей ігнорують, блочать, роблять вигляд, що нічого не було, ми це десь там скачали, а чим ти доведеш своє авторське право? У мене така одна ситуація була, я так сміялася. Я пишу одній дівчинці, кажу, типу, що вони використали Рудого Лиса на худі, здається. І я пишу, кажу, що вам авторське право не муляє, крадена ілюстрація вам не муляє, шановні. От. А вони кажуть, що, типу, в смислі, а як ви доведете? Кажу, ну от, в мене є ескізи, кажу, які були створені тоді-то, тоді-то. Є фотографія, ну, типу, поетапно можу вам скинути макет. Типу, можу показати, де вони запущені на моїй сторінці. Там є підпис автора. Типу, ну, кажу, ви порушуєте авторське право. Покажіть мені ваше авторське право. І я тут впала в ступор і зрозуміла, що я тут кому буду доводити. Ну, коротше, моя порада – підписувати ілюстрації. Це максимум, що ми можемо зробити на такому простому рівні, без залучення адвоката і, типу, без юридичних питань, без реєстрації десь цих робіт. От, через те, що підпис на роботі, на цьому, ну, якби на картині або там, не знаю, ну, в моєму випадку на ілюстрації, воно ніби як за законом той, хто підписаний, той є автором. Ну, типу, це підтверджує авторство, ну, наскільки я розумію. От, і я стала підписувати кожну, навіть ті, які я заливаю в Телеграм, через те, що я часто стикаюся з тим, що люди скачують просто. І нехай би скачували, використовували собі для себе, але вони вас використовують комерційно, і це інше питання. От, є така штука, як фанарт, до якого я ставлюся максимально лояльно. Мені приємно, коли люди беруть, наприклад, ну що таке фанарт? Це коли людина бере, за приклад, мою ілюстрацію і малює її по-своєму. Тобто там або перемальовує зовсім, або щось модифікує, там, не знаю, дівчатка беруть, малюють часом на шоперах, або на футболках, на куртках, на чомусь такому. От. Або просто ілюстрації роблять свої, типу. І це доволі мило, приємно. Мені дуже приємно, коли мене тегають. Я подивлюся, як люди реагують, типу, на мою ілюстрацію. Це прикольно. От. Але це не про те. Ну, тобто це не стосується плагіату, нічого такого. От, загалом, ну, типу, на юридичному рівні є можливість захистити свої права, але я не дуже кваліфікована, щоб давати якісь поради в цьому, бо я сама ще до кінця не розібралася. От, ну, якось так. Загалом, весь мій висновок з цього всього, що я просто стараюся концентруватися на людях, які ставляться до моєї творчості з повагою, з інтересом, яким окей написати мені і спитати, чи можна використати ілюстрацію, чи домовитися щодо умов використання. От. Або, ну, типу, для лояльної аудиторії я працюю. Для тих, хто використовує, ну, якби, роботи безсовісно, я стараюся на них, ну, типу, не звертати увагу в основному через те, що багато нервів виходить, а по-друге, типу, завжди вони будуть. Вони завжди будуть і, ну, не знаю, проти не попреш, напевно, тим таким дуже серйозним способом. Ну, тобто на негативі краще не концентруватися взагалі. Якось так, так. Да.
Я так стараюсь робити. І тоді, якщо поговорили про крадіжки, давай поговоримо про якусь екологічну таку співпрацю. Ми з тобою перед відео також розмовляли про те, що в тебе була співпраця з Aesthetic Рівненським брендом. Так. І була, я дивився в тебе на сторінці, з благодійним фондом «Ми однієї крові», правильно? Так. Якщо ти, може, рахувала, скільки взагалі грошей, коштів вдалося зібрати на ЗСУ допомогу і на благодійність, якщо така сума є десь вона підрахована? Насправді, наскільки я розумію, оця ініціатива «Ми однієї крові» – це, типу, від Пумба. І мені здається, що вона ще триває. І, типу, збір ще триває відповідно, вони ще продають мерч, який ми виготовили з іншими ілюстраторами і виробниками українськими. От, через те, я думаю, що поки що ми цієї суми не знаємо. От, а загалом, типу, про себе скажу, я стараюся, от я друкую певний тираж кожного разу, от, розпродаю його і залишаю відсоток на друк, і досить великий відсоток залишаю, відправляю або на «Повернись живим», або через приватну допомогу армії, або на фонд «Притули». Ну, тобто, як там мені зірки зійдуться. Десь супутник літає твій. От, і, типу, ну, це для мене основний спосіб підтримувати ЗСУ. От, і я вважаю його найбільш комфортним для себе. І я думаю, що воно, що він так само комфортний для моїх підписників, які допомагають мені. Друзі, у нас була невеличка технічна проблема зі звуком, і ми повернулися, тепер звук має бути хороший, все має бути good. Саша хотіла розказати нам про тіньовий бан, її аккаунт в інстаграмі попав певний час, був прямо в тіньовому бані. Я так розумію, через скарги росіян, було багато скарг від росіян на щось, а на що? От які були проблеми? Насправді, мені здається, що мій аккаунт в тіньовому бані періодично був уже разів 5. Бо в мене чи то 4, чи то 5 ілюстрацій вже забанили. Перший раз він потрапив точно через скарги росіян, через те, що я час від часу моніторю аудиторію, і, типу, на той момент в мене була в списку Росія. І Росія, і Білорусь. От, то через те я припускаю, що справді хтось поскаржився. А далі, можливо, через хештеги, можливо, по інерції, бо цей аккаунт уже в, типу, під увагою, під моніторингом плюс-мінус. От, і, типу, коли виникає щось, де згадуються росіяни, ну, в мене вони згадуються завжди в одному контексті. От, чи вони ображаються, я не знаю. І вони мене банять, і дуже падає охоплення аудиторії. Мене не можна знайти в пошуку. Дівчата мені писали, які хотіли відмітити мене на сторіс своїх. Каже, що не шукає, навіть якщо повністю написати нік. От, і, типу, каже, що, ну, дуже складно знайти, не підтягує, не рекомендує, немає в рекомендаціях ілюстрацій. От, зазвичай це триває 3-4 тижні. В кращому випадку, якщо я не відсвічую і не роблю якихось суперечливих постів, сторіс або щось типу того, от, і тоді попускає. Але попускає тоді, якщо в мене в цей момент якась ілюстрація, яка дуже заходить аудиторії, якщо вона активна в цей момент. Тоді акаунт виходить з тіньового бану. Це мої спостереження суто з того, як воно функціонує. Хоча насправді це настільки якийсь своєрідний організм, механізм, який робить все, що хоче. Наскільки я розумію, наш регіон належить до... підпорядковується офісу Мета в Росії. Відповідно, що, ну, якби, це багато що пояснює. От. Та й таке, але це нічого не міняє. Я розумію, останній раз, коли я постила про супутник, в мене була ілюстрація з супутником, яку забанили. От. І я її постила з думкою про те, а скільки годин вона протримається? Я реально думала, що от зараз, от тільки запощу, зразу забанять. Але вона провісіла десь, не знаю, годин 10, напевно, можливо, ну, ніч, і ще трошечки день наступний, і десь в обід наступного дня вони забанили мені її. А, ну, без причини, вони не вказують. Пише, або мова ворожнечі, або неприпустимий для інстаграму контент, або щось в цьому роді. Кожного разу якось по-іншому формулюється. Але суть одна.
От. Ну, егіда моїх банів – це, звичайно, мова ворожнечі. Таке. Ну, я бачу, що в тебе виросли підписники та за цей час, але чи змінилася якось активність на сторінці? Ну, ти кажеш, що раніше була аудиторія Росія-Білорусь, зараз я так розумію, що ну, в відсотковому значенні все змінилося взагалі. Спочатку, це ж перший мій бан прилетів, по-моєму, ще геть в квітні колись там, чи що, чи в травні. Ні, в квітні, раніше. От. І на той момент в мене ще була така ніби як, ну, якби наслідок моєї попередньої аудиторії, та? Типу, там ще лишалися люди, які заходили і дивилися, слідкували за мною з Росії. От. Але як я почала постити контент проукраїнський, от, то вони одразу дуже швидко нівелювалися. І відповідно зараз у мене ну, якби росіян немає взагалі. Тільки заходять похейтити, знаєте, там якісь коменти написати, там, ну, але я просто це все видаляю і баню. Ну, типу, на що мені розбиратися, з кимось сратися? Люди починають сратися під постом. Для чого? Ну, типу. Особистих погроз якихось не було в повідомленні. Щось там було дурне, але я його навіть, не, чесно кажучи, не звертала сильно увагу, я зразу видаляю і баню. Ну, все. От, у мене таке все добренько, лайтовенько, гарно, проукраїнське і смерть ворогам. Все. Все добренько. Як взагалі зараз триматися? Я його, це питання я задавав той раз, але воно не записалося через звук, просто так скажу. Як взагалі зараз українцям триматися, особливо ті, що в тилу? Бо буває таке, що ну, людина просто, знаєш, ну, як розвалюється, наступає така якась депресуха, ну, типу, нічого не хочеться робити, бо ти дивишся там, ну, дивишся на тих, хто в армії, і думаєш, що ну, твоя робота якось не приносить взагалі ніякого, ніякої користі для нашої перемоги. Ну, я знов тобі розкажу про королеву депресії. Я королева депресії цього всього. Бо час від часу настають моменти, де я дуже себе заганяю і думаю, на що це все. От. Але в мене є така класна властивість, можливість абстрагуватися. Це якась, я не знаю, де воно взялося, але я так можу. Я от якось ніби відсторонююсь від того, що відбувається, в таку якусь маленьку уявну кімнатку абстрагованості. І там можу малювати, якось там, не знаю, дивитися фільми, якось відпочивати трошки. Але це тимчасово. І я тоді знову вертаюся і починаю себе грузити. Так що це, напевно, те, що ця кімнатка є, воно ніби як балансує оцей стан, не дозволяє зайти в депресію досить так глибоко. От. Але загалом, ну, час важкий, і, типу, кожен з нас має розуміти, що те, що він робить, важливе. Тобто, навіть якщо це не безпосереднє волонтерство чи якась там закупівля безпосередньо необхідних матеріалів і техніки для армії, все одно, те, що ми робимо свою роботу добре на місцях, там, де ми це робили раніше, це сприяє розвиткові нашої економіки, ми її підтримуємо, і це важливо. Це опосередковано впливає на нашу можливість боротися. Тобто це важливо, і кожен повинен це розуміти. Навіть якщо ти робиш зовсім трошечки, роби це добре. Все. Більш нічого не треба. Ілюстрації, я так розумію, допомагають. Та, це моя терапія. Це на початку війни був мій спосіб впоратися з тривогою через те, що я в ілюстрацію трансформувала цю тривогу, закинула всю цю енергію, яка в мене йшла на те, щоб переживати і боятися, в те, щоб малювати про це. От. І воно зрезонувало, як виявилося, в інших людей був теж досить сильний запит на отакі штуки. По-перше, це акцент на гуморі. Тобто у важкий час треба триматися гарного почуття гумору, могти трошечки з гумором поставитися до всього. От. І, типу, до речі, я зараз пригадала, що на початку в мене трошечки були люди, які закидали мені, що все має бути дуже серйозно, що ти тут смієш свої хіханьки-хахоньки розводиш, оце от розумієш. Ну? От. Але я все одно вважаю, що сміятися у важкий час треба мати силу. Це допомагає нам не зійти з розуму. Триматися якраз допомагає почуття гумору. От. І ну, я не про те, що треба легковажно ставитись до серйозних речей. Я думаю, що треба ставитися з гумором. Це інше. От. І не знаю, можливо, цей вайб такий трошечки дозволяв людям легшенько пережити те, що відбувається. От. Якась така віддушина, не знаю, можливість посміхнутися, коли це дуже важко зробити.
Ну, я просто дивлюся, знаєш, хто типу, з'являються оці відео від військових, там, де, ну, чуваки танцюють, щось там жартують. І, ну, я розумію, що насправді, ну, вони, напевно, теж не хочуть, щоб ми тут лягли, типу, плакали, звичайно, не милися, сиділи в окопі. Типу, ну, вони це роблять заради того, щоб ми цього не робили. Так, це правильно, я теж так думаю. Плюс те, що якщо вони мають можливість з почуттям гумору поставитись, щось поробити, таке подурачитись. Це наша ментальна штука. У нас хороше національне почуття гумору. Це прям от наше. І, типу, кльово, що ми можемо жартувати в складний час. Це наша сильна сторона, треба це робити. Знову ж таки, питання, яке теж було на тому відео, на мене записалося. Перекладачі, я брав твій псевдонім, перекладав Red Root, воно мені видало Червона Рута. Зрозуміло, що, ну, типу, Root – це явно не Рута. А може ти розкажеш якусь передісторію цього псевдоніму? Коротше, в часи, коли починалися соцмережі, я собі хотіла знайти якийсь прикольний нік, от логін, який мені от прямо от заходив, щоб це от було от суто моє. І на той момент я натрапила... Здається, це в друзях було, до речі, коли Рос і Рейчел шукали ім'я для своєї дитини. Рос запропонував ім'я Рут, і Рейчел сказала, що воно якесь як у бабушки. Але мені воно сподобалось, я не знаю чому, але от воно мені прям зайшло. І я собі його тримала в голові, а потім натрапила на статтю, де розповідалося, що у України є ще назва Рутенія. Я не пам'ятаю етимології слова і загалом, типу, чому саме так склалося і як там воно пояснено. От, але от така назва є. І я така, ого, нічого собі, як класно. Я його скоротила, типу, поєднала для себе в голові, що це ім'я, яке мені подобається. Це коротка назва моєї країни. І, типу, для мене цей нік, це як ніби такий... не знаю, культурний код, який я для себе особисто зашила, який, типу, ніби от мене позначає як ту, що належить до України. От мені от добренько від цього. От. А Red Root, ну, мені червоний колір дуже подобався. І я досить довго носила червоне волосся, яскраво червоне. От. І Red Root було, в принципі, логічне поєднання. От так воно і лишилося. Та, знову ж таки, ще одне питання, яке було там, його повторю. Як малюються скетчі, тобто в тебе є старий блокнот, да, як в фільмах показують, старий блокнот, там де все замальовано і потім воно переноситься на комп'ютер? Звичайно, в мене є цей блокнот, він пошарпаний, з нього випадають листочки. Його обкладинка вже давно не схожа на те, чим вона була спочатку. От, але це от такий от робочий інструмент, який не шкода, я його постійно використовую. Я там малюю скетчі. І потім, типу, за ними, ну, типу, я його там фоткаю або сканую, і, типу, перекидаю в діджитал, і вже по ньому роблю чистовий контур, чистовий вже там колір. От, не знаю, я, напевно, належу до таких трохи консервативних людей, бо ті, хто працюють в діджитал, вони зазвичай працюють, власне, в діджитал. Тобто, і скетчі, ескізи роблять на планшетіку. У мене є така можливість, але я чомусь, я так звикла, і мені комфортно робити це в блокнотіку. От. Кожному, напевно, своє, не знаю. Якось так. Ще одне питання, так як в мене техноблог, ти малюєш на iPad чи ти малюєш на графічному планшеті? Я починала з графічного планшета. Ще коли я не малювала в діджитал взагалі, мені його подарували, типу, на перспективу, що от, навчишся і будеш. Це справді так сталося. Я вчилася малювати на графічному планшеті. І він в мене до сих пір, він мені дуже зручний, але я прив'язана до ПК. Тобто він підключається до ПК, і я собі малюю на ньому, дивлюся в монітор, використовую клавіатуру. От. Нещодавно я придбала собі iPad, і, типу, зараз в процесі навчання, як ним користуватися, через те, що це зовсім по-іншому, бо немає клавіатури, відповідно, я мушу навчити ліву руку використовувати жести, або налаштувати робочий простір так, щоб не витрачати зайвий час на пошук, де це в мене там цей інструмент, щоб тицнути його чи ще щось зробити. Бо, типу, на компі я можу це там, не знаю, гарячу клавішу якось натиснути, це по часу скорочує пошук, роботу. От. А там ще поки що я не налаштувала. І також я хочу знайти відповідний браш для контура.
який в мене є в одній програмі, в якій я зараз працюю, але на планшеті вона працює криво. Відповідно, що я хочу перейти в Procreate. Для Procreate мені треба знайти браш. От. Ну, коротше, це такі технічні нюанси, які є ще в процесі пошуку, налаштування і так далі. Але я думаю, що з часом я перейду на планшет через те, що це мобільність. Тобто я собі можу працювати будь-де, взяти його з собою, типу, і все. Ти не вчилась в художній школі, та я так розумію? Я ходила на художні курси. Кілька місяців, десь, по-моєму, в минулому році чи позаминулому році. От. Але я зрозуміла, що безпосередньо для моїх дитячих малюнків художня от база реалізму, напевно, настільки важлива, або я просто лінива і не пройшла, як всі нормальні художники, і не пройшла базу, типу, яку треба би пройти. Може, з часом я це наздожену, але поки що, і на той момент, коли я походила і зрозуміла, що не хочу ходити, от, то от якось так. Я поки що обходжуся туторіалами в інтернетіку, в ютубчику, от, безпосередніми якимись прикладами. Я дивлюся, як малюють інші ілюстратори, слідкую за ними. От, або якісь там, не знаю, спідпейнти вони виставляють, це теж дуже прикольно. От. І все. Це вся моя поки що база. Ну, але менше з тим, я поки що малюю так. Ну, я так розумію, що всі замовлення, які в тебе зараз є, ти малюєш по факту в своєму стилі. Тобто так. Це замовлення конкретно, бо людям подобається твій стиль. Mm-hmm. Якогось такого, що там намалюйте там нам, не знаємо що, якісь там, я не знаю, 3D, щось там, суперреалізм, гіпер... Лапс якийсь, ну, такого. Це просто різні за, не знаю, способами роботи художники. Є художники на всі руки, які можуть малювати в кількох стилях різних під запит. Там, хочете в реалізмі, зробимо в реалізмі, хочете там, не знаю, дудлики, зробимо дудлики. Ну, але суть в тому, що є ті, хто працюють в своєму стилі конкретному, одному напрямку. От. А є ще, можливо, ще якісь інші види, способи роботи. Ну, я належу до того, хто працює в одному стилі. От в цьому я роблю стікерну ілюстрацію, я зразу про це говорю, відповідно, що люди замовляють те, що вони бачать на сторінці. Або хоча б приблизно щось, все одно воно виходить так. От. Ну, не знаю, є просто різні запити. Але до мене не звертаються ті, хто хочуть в реалізмі або ще в чомусь. Ну, типу, вони бачать на сторінці так, значить, так їм треба. Порада молодим авторам, як їм знайти свій стиль? Просто малювати все підряд? Чи, ну, не знаю, от як ти знайшла свій стиль? Чесно, мені здається, що люди занадто сильно заморочуються щодо стилю зараз. Через те, що це річ, яка прийде до вас з часом. Коли ви сформуєте своє бачення, що вам подобається. Тобто, в моєму випадку, оце комбінація того, що я люблю у інших ілюстраторів. Тобто, я люблю стікерну ілюстрацію. Мені подобаються контурні малюнки, коли жирненький контур, його видно і все. Коли спрощений колір, коли спрощені тіні, об'єм, коли яскраві кольори, типу, і воно виглядає, ну, мені подобається, як воно виглядає, коротше. Тобто, в моєму випадку, це таке комбо. Кради як художник. Оце я вкрала і трансформувала по-своєму. Якось так. От, а типу, я пораджу шукати, що вам подобається, і спробувати це повторити. Робіть те, що вам хочеться робити в ілюстрації. Все одно ви не зробите точно так само, як на прикладі. Ви зробите по-своєму. І оце по-своєму якраз це і є вже ваше. Це ваш стиль. Чому ти так любиш Райана Гослінга? О, я знала, що ти мене спитаєш за це. Райана Гослінга. Ну, він прекрасний актор, дуже красивий чоловік. Подобається на нього дивитися. А ще в нього є стільок. Дуже класний. Ну, стільок. Ну, бо кажуть, що, типу, він в усіх фільмах однаковий. Але, ну, я теж дивлюся, типу, фільми різні з ним, і він реально в різних фільмах різний. Не, ну, типу, що кам'яне лицо, і все, більше він нічого не видає. Він хороший актор, насправді. Можливо, він вузькопрофільний, але, типу, свої ролі, які він бере, він грає дуже добре. От. І, типу, що є таке поняття в акторському середовищі, як типажі. Тобто, він конкретний типаж. У нього був період такого хлопчика-красунчика, який грав там
не знаю, в таких комедіях з дівчатами такий от весь він там. От. Але він вийшов з нього, з цього періоду цілком окей. І він може грати драматичні ролі, він може грати периферійні ролі, він може грати, не знаю, ну типу, от те, за що він береться, я знаю, що буде якісне з його точки зору, з його виконання. От. І, типу, ті, хто говорять, що він однаковий, не дуже розуміються, ну, напевно, в різниці подібних ролей. Тобто, Кей у Blade Runner і чувак із Драйва по настрою і по характеру схожі, але далеко не однакові. Ну, тобто, треба розуміти персонажа, розбирати його по деталях. І, типу, і туди Гослінг добре підходить по типажу. Відповідно, що він... і ту роль добре зіграв, ну, типу, і через те, що він підходящий типаж, і через те, що він хороший актор. Ну, я так думаю. Тоді, ну, топ, не топ, а три фільми для ілюстраторів, які варто подивитися, щоб от якось надихнутися і впіймати якийсь візуальний стиль, вайб. Так, красиві фільми. Ну, для ілюстраторів, прям для ілюстраторів, там, щоб це було там про художник, ну, то я, напевно, що не пораджу. От, а візуально красиві фільми для пересічного глядача, у якого зразу буде ефект вау, це Уес Андерсон. Я от просто раджу брати, дивитися його фільми, можете підряд дивитися. От, єдине, що для тих, хто шукає, крім візуалу, ще якийсь цікавий послідовний сюжет, то ви там не завжди його знайдете. Ну, типу, «Готель Гранд Будапешт», да, послідовний з ретроспективами сюжет. А, типу, наприклад, «Французький вісник», там маленькі, коротенькі історії. Не скажу, що цікаві самі по собі. Там сильна сторона фільму не в сюжеті. Якось так. Тобто, для візуалу, да, будь ласка, там кожен кадр живописний, просто капець. От сидиш, дивишся і розумієш, клас, все на своїх місцях. От. Таке. Ті, хто люблять масштабні, такі монументальні, грандіозні, красиві пейзажні штуки, Вільньов, будь ласка, теж можете брати все підряд дивитися. От, таке. Багато дуже є режисерів, які, у яких от є круті свої сторони. Не обов'язково візуальні, але от режисерські рішення у них класні. Фон Трієр, наприклад, да, от в нього візуал просто, але фільми важкі. От ти прям маєш бути готовий психологічно до того, що ти будеш їх сприймати. Ароновський так само. Ну, типу, Ароновського треба просто от бути морально підготовленим до цих фільмів. Хоча вони теж красиві. Ну, от прям, боже, я тако дивилася і думаю... Що ж ви робите зі мною? Я пам'ятаю, коли перший раз подивився Requiem for a Dream, мені було, напевно, ну, я не знаю, років 15, я був сам вдома і тупо, коротше, сижу, і як дівчинка так от ридаю, бо, ну, блін, ти так дивишся, і все, настільки плохо ти, і, ну, сильний фільм, тут нічого не скажеш. Так, тут взагалі, і, до речі, «Мати», це ж Ароновського фільм? Так. Так, от. Воно, от, «Реквієм по мрії» я дивилася, теж була мала. Я сприйняла десь відсотків 15 фільму, але я зрозуміла, що по атмосфері він суперважкий, і ти прям такий прям пригружений всім оцим, от, і такий, йо-моє, що таке. Ну, коротше, я теж ревіла, ще потім тиждень ходила під враженням від цього всього. «Мати» мене вразила, я дивилася в кіно, коли він тільки вийшов. От, і я так, типу, прийшла взагалі щось, ледь не випадково я туди попала на сеанс. От, і мене, от мені дуже сподобалася оця от концепція загалом. Він такий, попри те, що це замкнений простір, він такий масштабний, особливо кульмінаційні сцени. Типу, чим далі розвивається сюжет, тим більше ти розумієш, боже, що тут відбувається, чого, що, хто, що, що. І ти такий, але загалом, якщо сприйняти фільм комплексно, він прям дуже крута інтерпретація біблійної історії. Супер крута, така потужна, що ти сидиш і думаєш, що ж це я не підготувався морально до цього? Ну, таке. І він візуально красивий. Мені подобається от візуальна трансформація, да? Типу, впродовж сюжету, як він починається з такої красивої, світлої, ледь не утопічної картинки до прям повного тришака і
Навіть не знаю, як це сказати. Ну і, до речі, Реквієм так само. Якщо ти згадаєш, там от початок він був такий, він ще, походу, знімав з якимось фільтром, який трошки розмивав краї. Ага. Ну, мені так візуально згадується, що він був такий якийсь такий реально дрім. Вайб такий, реально да. Дрім. А це починалось дрім, а ближче до кінця картинка стала, тупо, дуже натуралістичною. Ну, там, типу, він до реалії вернувся, так, типу, так, та, прям. Це сильно. Оці штуки — це теж режисерські рішення і операторські рішення. І це так круто за цим спостерігати. Я не знаю, я дуже це люблю. Це прям любов-любов. Думаю, про фільми, може, знімемо навіть окремий випуск. Давай. Дякую, що ти завітала до мене. Дякую за розмову. Друзі, не розсипаємося, так би мовити, тримаємося докупи. Пам'ятайте, як Саша казала, що ваша робота в тилу також важлива. Все одно вона наближає нас до перемоги. І я повторюся, що в описі під цим відео залишу посилання на Сашин інстаграм. Купляйте стікери, купляйте листівки, вони дуже гарні. Отут є такі максимально мемні. Я, до речі, бачив, що я в Калідорі навіть хтось собі набивав, так? Да, хтось собі набивав. І рудий ліс тут є. І є, до речі, Степан Пантера. Він десь тут у нас був на стікерах. Я ближче потім зніму, вам покажу. Є Степан Пантера. І є, до речі, те, що я тобі перед записом та перед записом відео. Ой, я сюди покажу Степана Пантера, якщо воно. О, Степан Пантера. Степан Пантера є така в Ютубі. Є гурт, напевно, якийсь український хейтерс називається. Вони записали пісню, яка називається Степан Пантера, якщо ти не знала. Не знала. І вони записали його пізніше, типу, вони записали його тільки в липні цього року. А твій стікер, якщо не помиляюсь, вийшов десь 28 березня. Да, тобто, березня. Ну, відповідно, прикольно. Ти створила мем Степан Пантера. Насправді ні, насправді ні, через те, що це був жарт в Твіттері, що, типу, в якомусь там зоопарку пантеру назвали Степан. І в нього у нас тепер є Степан Пантера. І я така, боже, це ж прекрасно, треба його візуалізувати. Я його візуалізувала. Тобто, я, виходить, багато насправді штук, які плавали в інтернеті просто мемчиками такими не дуже примітними, я їх робила їм візуальчик. От в цьому, да, в цьому моя заслуга. А ідеї — це швидше за все от прямо людей, які це придумали. Так що вони молодці, а я молодець, бо я це візуалізувала. Народна творчість втілена цей результат. От, але це прекрасно. Скинь мені цю пісню, я не знала. Я скину, ну там таке, типу, трошки хардкор, якийсь такий електронний. Ну я тобі скину, послухаєш. На любителя, але є Степан Пантера. Окей, клас. Тож, друзі, всім дякуємо. До нових зустрічей.